9 і на Інтері короткий підсумок головних новин ранку п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. На Донбасі без втрат в українському війську. Противник 8 разів відкривав вогонь по наших позиціях. Окупанти застосовували міномети, озброєння БМП, гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Найбільше ворожих обстрілів зафіксовано поруч із Новомихайлівкою. Активність противника також помітили неподалік Мар'їнки та Лебединського. На передовій побував наш кореспондент Ігор Левинок. Його матеріал далі. Водитель взяв латок хліба, тільки в магазин заходить, і снаряд пробиває лобове стекло, пробиває сідушку і під машиною взривається. Ось такі бувають нюанси в роботі водія, котрий розвозить хліб у прифронтові села. В скатах постійно осколки витягували. Хліб для людей, що мешкають у зоні бойових дій, випікають у райцентрі. Хлібокомбінат містечка Попасна. Ось так і донині виглядає адміністративне приміщення Попаснянського хлібокомбінату. Це наслідки обстрілу ще п'ятирічної давнини, коли точилися запеклі бої за Дебальцево. Сюди прилетіла ракета реактивної системи «Град». Будівля вигоріла майже вщент. Втім, навіть у часи активних бойових дій підприємство не припиняло роботи. Щоправда, нове дихання тут з'явилося не так давно. Третину коштів благодійно надав Міжнародний комітет Червоного Хреста. Якби цієї допомоги, може, не було, ми, може, якісь процеси б не робили, тому що дуже великі ризики як-то починати тут щось робити. З учетом, скажімо так, цих бойових дій. Умов у благодійників було кілька. Створення додаткових робочих місць, підвищення якості та обсягів виробництва хліба. Це означає, що люди витратять гроші тут, вони заробляють на тих людях, які живуть в цій спільноті, вони витрачають ці гроші тут, і ці гроші підуть на зарплати цим людям. Тобто це означає, що більше грошей буде в цій спільноті, це є добре. Тетяна – одна з тих, хто отримала роботу на хлібокомбінаті завдяки новому устаткуванню. За фахом – менеджер організації. Зараз місить тісто, отримує трохи більше 4 000 і не шкодує. По меркам Попасної, ну, неплохо. Ну, как бы, є люди, які менше заробляють, а здесь мені нравится. Комбінат працює у 3 зміни, аби у людей, які мешкають навіть на лінії вогню, завжди був свіжий хліб. Хлібовозка завантажена і вирушає в дорогу виконувати одну з найголовніших гуманітарних місій. З Луганської області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, телеканал «Інтер». 8 європейських країн закликали Росію виконувати зобов'язання Мінськими угодами, вивести свої війська з України і зупинити політичну, фінансову і військову підтримку бойовиків на Донбасі. Про це йшлося під час дебатів Генеральної асамблеї ООН щодо ситуації на тимчасово окупованих територіях України. З промовою виступив і український міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Серед іншого він анонсував черговий обмін утримуваними. Ми плануємо зараз великий обмін декілька сотень людей. Я сподіваюся, що буде до 200 людей ми зможемо забрати з град на тій території і в Російській Федерації. Якщо цей обмін нам вдасться, це буде один із останніх етапів у реалізації нашого плану обміну всіх на всіх. 24 людини затримані, 9 поліцейських постраждало. Такі результати заворушень у Нових Санжарах Полтавської області. Автобуси з людьми, яких евакуювали з Уханя, у буквальному розумінні проривалися через барикади, які облаштували місцеві жителі. Як все відбувалося в наступному матеріалі. По-справжньому гаряче у Нових Санжарах стало вже ввечері. Майже добу місцеві жителі тримають блокаду, щоб не пропустити автобусів із людьми, яких евакуювали з Уханя. Правоохоронцям вдалося звільнити проїзд від автівок, проте люди не відступали. Хто чергував біля шин, а кому вже було весело, просто лягали під ноги поліціянтам. Час від часу щинялася штовханина. Хтось намагався прорвати колону правоохоронців автівкою. Після невдалих спроб прорвати кордони правоохоронців люди перекрили кожну вулицю, яка вела до медичного центру Нові Санжари Національної гвардії. Де стояли живим ланцюгом, а де влаштували ціле згарище. Просто посеред дороги накидали гілля, цеглу та шини. Вогонь здіймався на кілька метрів. Коли ж побачили автобуси з евакуйованими, почали кидати в них каміння. Пошли!
Поліція оточила автобуси щільним кільцем і супроводила їх аж до самого медичного центру. Журналістів за паркан не пустили. На місце приїхав прем'єр Олексій Гончарук з командою міністрів. Згодом медійникам прозвітував, евакуйовані нарешті у безпеці. Особисто перевірив умови їхнього перебування на наступні 14 днів. А зараз всі люди, які евакуйовані, поміщені в медичний заклад, вони є здоровими, ну, тобто немає підстав вважати, що вони мають захворювання. Зараз закінчуються останні технічні, організаційні такі заходи для того, щоб люди комфортно могли розміститися. Ми перевірили, поспілкувалися з людьми, які знаходяться в корпусах санаторії, перевірили і переконалися в тому, що вони забезпечені, що вони в теплі, забезпечені необхідним харчуванням. Аби заспокоїти місцеве населення, що для них перебування евакуйованих у медичному центрі не становить жодної загрози, міністр охорони здоров'я Зоряна Скалецька заявила, проходитиме карантин разом із людьми у повній ізоляції. Особи, які були взяті на борт, вони є всі на сьогодні перевіреними, і ознак хвороби, коронавірусу чи будь-якої іншого респіраторної хвороби у них немає. Ці особи є здоровими. На сьогодні ми говоримо, що особи здорові ізольовані в приміщення, і для того, щоб уникнути комунікації з іншими особами, які перебували в Україні раніше. Якщо ми говоримо про надання медичної допомоги в разі виникнення симптоматики, пов'язаної з коронавірусом, для цього є в інфекційній лікарні спеціально підготовлені. У поліції за фактом заворушень відкрили два кримінальні провадження. Це, зокрема, масові заворушення та погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. У сутичках постраждали 9 поліціянтів. Затримано зранку 17 чоловік і ввечері затримано ще 7 чоловік. Розслідування триває, кожному буде надано, кожному діям кожного громадянина буде надано правову оцінку. З-під стін медичного центру обурені місцеві жителі розійшлися вже близько опівночі. Сергій Ружицький, Олена Мендалюк, Іван Біленко, Полтавська область, телеканал «Інтер». Три сільради на Рівненщині повстали проти об'єднання з обласним центром. Кажуть, їх змушують. Місцеві натомість хочуть мати свою окрему територіальну громаду. Напередодні близько тисячі людей вийшли на мітинг. Чого вимагали, знає Сніжана Сидорук. Село Городок за 12 кілометрів від Рівного. На території його сільради розташовані хімічний гігант Західної України «Рівнеазот» та ще кілька підприємств. Завдяки їм громада – одна з найбагатших в області. Прогнозований щорічний бюджет – понад 60 мільйонів гривень. Жителі Городка і сусідніх Броників та Обарова хотіли створити об'єднану громаду. Нам залишилось прийняти рішення сесії і завести в обласну адміністрацію для підтвердження. Наша об'єднана територіальна громада, я рахую, буде самою заможною. Ми в своїх сільських радах, як об'єднаємось, наведемо дуже гарний стан, який буде взірцем для інших об'єднаних громад. Наміри громади зруйнували вода. Там затвердили перспективний план Рівненщини, згідно з яким 12 сіл приєднали до Рівного. А це більше як 14 тисяч жителів. Людей таке рішення обурило, кажуть, їхньої думки ніхто не питав. Ми були на всі засідання цієї робочої групи, про яку вони говорять. Вони просто ігнорували нас, не слухали. Вже було готове рішення. Вони хочуть механічним, математичним шляхом об'єднати території, але не об'єднати людей. Відстоювати права селяни прийшли до ОДА. Не дивлячись на ці численні протести та звернення до вищих органів влади, ПЕРТО просуває ідею примусового приєднання громад Городоцької, Обаровської та Бронинських сільських рад до міста Рівне. Ганьба! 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 В ОДА кажуть, документів на створення Городоцької ОТГ ще не отримували. Тож і внесли об'єднання сіл та міста в перспективний план утворення ОТГ Рівненської області. Думка мешканців, вона важлива. Вона буде врахована, але в рамках тієї методики, яка нам затверджена урядом. Пікетувальники вимагали відмовитись від планів такого примусового об'єднання. Кажуть, хочуть жити окремо, поза містом і з центром у Городку. Зґвалтували наші волевиявлення. Якщо в разі не почують, вони не відкличуть свій проєкт перспективного плану. Люди готові на голодування, люди готові адміністративні будинки пікетувати. У мерії ж переконують, таке об'єднання буде лише на користь і селянам, і містянам. Воювати ми не збираємося, захоплювати землю військовим способом не збираємося. Вони мали час на об'єднання, вони його не використали. Очевидно, тепер справа за Кабінетом міністрів. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівне. Нашої з вами допомоги потребує Максим Антоненко. Хлопець має вроджену хворобу
анемію Блекфен Даймонда. 10 років тому Максимові зробили успішну трансплантацію кісткового мозку в німецькій клініці. Втім, нині юнак бореться зі страшними наслідками і потребує термінового обстеження у тій клініці, де його оперували. Щоб поїхати до Франкфурта, родині необхідна непідйомна для них сума – понад 20 тисяч євро. Перші 16 років свого життя Максим Антоненко жив лише завдяки переливанням донорської крові. Цю процедуру хлопцю робили кожні 2-3 тижні. Навчався дистанційно, адже щоб ходити у школу, не вистачало сил. Усе через вроджену хворобу – анемію Блекфен Даймонда. Відсутній предшественник, який виробляє у взрослих людей еритроцити. Відповідно, гемоглобін не доставляється в достатньому кількості во всі органи і ткані людини. 10 років тому у Німеччині Максиму зробили успішну трансплантацію кісткового мозку. Відтоді від анемії юнак більше не страждає. Втім, з'явилася інша небезпека. Від частих переливань крові хлопець став вразливим до інфекцій. Нині мама підходить до сина лише у масці, боїться заразити. Зараз моя температура, я дуже хвилююся, як це буде в одній кімнаті. Усе починалося зі звичайного стоматиту, та вилікувати його не вдалося. Нині Максим не може навіть говорити. На те, щоб ходити, немає сила. Спати не може від болю. Лікарі підозрюють, стан здоров'я погіршився через відторгнення донорського кісткового мозку. Втім, встановити точний діагноз в Україні не можуть. Тяжке пораження ротової полості, язика. Оно не относится к разряду каких-то классических или стандартных инфекций. Коллеги из той клиники, которая его наблюдала, заподозрили, что у него вот такое редкое отдаленное осложнение трансплантации, РТПХ, это реакция трансплантант против хозяина. Йому потрібно зробити біопсію, в першу чергу, комплексну діагностику, і для цього потрібно приїхати туди в клініку. Йому зараз призначають різні курси лікування, він їх проходить, але немає ніяких результатів, тільки на пару днів, а тоді знову погіршення. Для обстеження у німецькій клініці необхідно понад 20 тисяч євро. Мама виховує сина сама, тож така сума для родини непосильна. Максим щодня ризикує підхопити нову інфекцію, адже родина живе у гуртожитку. Часу для порятунку обмаль, але хлопець має чудові шанси повністю одужати. Катерина Сривкова, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер. Для порятунку Максима важлива кожна гривня. Допомогти хлопцеві подолати недугу можете і ви. Необхідні реквізити зараз на вашому екрані. Також їх можна знайти в нас на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Щонайменше двоє людей загинули, ще 11 постраждали. В австралійському штаті Вікторія пасажирський поїзд злетів із рейок. Потяг прямував за маршрутом Сідней-Мельбурн. У ньому їхали понад 150 пасажирів. На місце інциденту прибули надзвичайники та вертоліт швидкої допомоги. Рятувальникам знадобилося кілька годин, щоб розчистити колії та визволити пасажирів із залізної пастки. Причини аварії ще з'ясовують, рух вже відновили. В Іспанії врятували 6 українців та громадян Литви, що працювали на підземній тютюновій фабриці. Незаконне виробництво ретельно замаскували. Зверху – легальне господарство, під землею на глибині 4 метрів – виробнича лінія. Фабрику виказали самі ж робітники. Вони почали гатити в люк, коли правоохоронці проводили обшук зовні. Адже після арештів власників, що відбулися напередодні, працівникам припинили подавати кисень. За інформацією правоохоронців, це перша підземна тютюнова фабрика в Європі. Другий шанс на життя надають своїм пацієнтам ветеринари бразильської клініки. Біологи виготовляють для пташок індивідуальні протези. Раніше травмованих пернатих просто пересипляли. Подробиці далі в сюжеті. Збоку ця процедура може видатися тортурою, але насправді вона поверне папугу до нормального життя. До клініки птах потрапив зі зламаним дзьобом. Ветеринарам вдалося зробити для нього новий. Здавалось би, це звичайна процедура, адже протези для людей давно нікого не дивують. Утім, для тварин їх почали виготовляти лише кілька років тому. Звичайно, якщо птах ламає лапу, дзьоб або крило, його присипляють, щоб запобігти стражданням. Ми ж повертаємо наших пацієнтів до життя. Спочатку лікар наносить на дзьоб спеціальну масу, потім шліфує її за допомогою інструмента. Таким чином протез пристосовують індивідуально до кожного пернатого пацієнта. Птахові вводять знеболювальне, а щоб не пошкодити крила, його обмотують бинтом. За кілька днів він звикає до нової щелепи і може самостійно їсти.
Нам дуже подобається ця робота. Ми не отримуємо за неї багато грошей, адже чимало людей просто залишають травмованих тварин на призволяще. А ми не даємо їм загинути. Це безцінне відчуття. Інший ветеринар Гільєрме виготовляє протези, що замінюють лапи. Чоловік зізнається, коли вперше бачить травмованого птаха, відчуває біль і співчуття. Однак за роботою емоції доводиться залишати осторонь. Робота потребує зосередженості, часу і терпіння. Кінцева мета – вилікувати тварину, щоб вона могла самостійно знаходити собі харчі та захищатися. А вже коли справа зроблена, спокійно лягаєш спати. І це чудово. Загалом протези для тварин майже завжди унікальні. Приміром, самиця дельфіна Фуджі у 2012-му стала першою, кому виготовили механічний рухомий плавник. Черепасі Ю 28 разів змінювали штучні ласти, аж поки не підібрали такі, що не завдають болю. А ось цього собаку врятували в американському притулку. Усі чотири лапи пес відморозив, але зараз знову бігає завдяки протезам. Виготовлення штучних частин тіла для птахів – майже ювелірна робота, адже вони значно менші за розміром. Однак ветеринари сподіваються, що завдяки популярності 3D-принтерів у майбутньому їхня робота стане легшою. Катерина Єлісєєва, новини телеканал Інтер. 25 років циркового рабства, а тепер спокій. Аргентинська слониха Мара готується до останнього переїзду в своєму житті, утім, найприємнішого. Її переведуть до одного із бразильських національних парків завбільшки понад 1000 гектарів. Мандрівка триватиме більше тижня. Зі слонихою велетнем поїде доглядач. Зі своїм супутником Мара поріднилася швидко, гладила його хоботом. Чоловік каже, тварина вперше побачить дику природу. Жирний або масний четвер відсвяткували у Польщі. У цей день, напередодні Великого посту, попри будь-яку дієту та надмірну вагу, кожен має з'їсти пончик на щастя. Згідно із повір'ям, той, хто не скуштує жодного пиріжка, не матиме успіху впродовж цілого року. Традиційно поляки випікають або купують дріжджові пончики чи хрустики, іноді з начинкою. У Кракові ентузіасти влаштували змагання на швидкісне поїдання тістечок. Кажуть, у святковий день від них лише користь. Кажуть, у такий день від випічки не товстішають. У кожному тістечку 300-500 калорій. Щоб спалити їх, треба багато сміятися і танцювати. Нехай цей день вам принесе багато сміху, можливо, навіть і танців. Гарної вам п'ятниці, і ми з вами побачимося вже зовсім скоро. Я на вас чекатиму в цій студії сьогодні рівно о півдні.